За минулий тиждень кількість заражених на коронавірус збільшилась до 600 тисяч людей. А майже для 28 тисяч COVID-19 вже став смертельним вироком. Європу лихоманить і надалі. Італія та Іспанія у страшному рейтингу смертності від корони посунули Китай на третю позицію. На жаль, в Україні пандемія теж не думає відступати. За минулі 7 днів корона-чума вразила більше 200 наших співвітчизників. І що найстрашніше, вірус вже вбив 8 українців. Чи насправді в Україні більше 300 людей вразив COVID-19? Можливо, потенційно їх набагато більше. Просто, можливо, ми чогось ще не знаємо. Зараз прогнозувати дуже складно. Складно прогнозувати – це лікар-інфекціоніст Інна Андрусович про тих українців, які повернулися до України перед тим, як 15 березня кордони були зачинені на замок. За інформацією МЗС, станом на вечір 27 березня в Україну повернулося більше 110 тисяч заробітчан. Людям, які повернулися, нікому не був зроблений тест на наявність віруса. Усім була рекомендована самоізоляція. Тим часом люди й надалі масово прибувають в країну. Тільки за останню добу прикордонники впустили додому понад 30 тисяч осіб з Польщі. І це лише ті, хто йдуть додому пішки. При цьому ажіотаж не зменшується, а величезні черги тільки збільшуються. Чи витримає наша медицина таку кількість ймовірних пацієнтів? Зрозуміло, що необхідно жорстко контролювати двотижневу самоізоляцію новоприбулих, а з цим наразі в нас не все гаразд. Українські сенсації вирішили з'ясувати, яка вона в реальності. Це сама рекомендована самоізоляція для українських заробітчан. Для цього ми приїхали до прикордонного з Польщею села Шегені. Добрий день. Знайти спільну мову з місцевими нам вдається не одразу. Наша автобусь, телевізор показували. Комунікацію ми таки налагодили, і місцеві відкрито зізнаються, перед самим закриттям кордону були у Польщі. До того, як закрили кордон, мали змогу тоді перетинати? Перетинали? Перетинали. Скільки там продукти дешевші. Часто перетинають? Та, раз в тиждень, два рази в тиждень. Ну так виходить, що дуже багато людей контактували з поляками в останній день, і зараз вони чи пильнують свій стан, то кожен зрозуміло. Не знаю, за кожного не дивлюся. До речі, зауважимо, та сама Польща, в яку регулярно їздять мешканці села Шегені, вже має 1500 заражених на коронавірус і 16 загиблих. Це вірусологія. Це епідемічний процес, від якого ми нікуди не подінемось. У Шегені приблизно 1000 людей і як мінімум 500 з них перетинали кордон в останній місяць. Вони могли, самі цього не знаючи, рознести вірус, який в них живе. Що буде далі, як вони себе поводили, це вже на совісті кожного окремо. Ще раз нагадаємо, усі ці люди, яких ви щойно бачили, мали бути на самоізоляції, тобто нікуди не виходити зі свого подвір'я. Треба визнати цей факт. Так, вони можуть потенційно привезти коронавірус в Україну. От тільки, як ми з'ясували, сидіти на домашньому карантині селяни навіть не збираються. Та то село, хто там буде ходити в маски? На що я вдома сиджу, пішов, чи хліба купив, і все. Інна Андрусович б'є на сполох. Ходити по магазинах тим, хто повернувся з небезпечної Польщі, категорично не можна. Якщо він, той, хто прибув з епідемічної країни, пішов одразу до магазину за продуктами, це абсолютно неправильно. Він може знаходитись в інкубаційному періоді, коли ще не хворіє, але вже виділяє вірус. Сидіти на жорсткому карантині і не виходити за межі подвір'я – так, це обов'язково. Але ж люди мають бути забезпечені усім необхідним. І їм часто просто потрібна ваша допомога та моральна підтримка. Треба проявити людяність до тих, хто повернувся. Якщо ви бачите людину, що повернулася за кордону, поставтесь до неї з розумінням. Принесіть їм їжу або якісь медикаменти. Але поки що в Україні про самоізоляцію, обмеження спілкування та обов'язкове перебування вдома здебільшого хвилюються лише лікарі. Донедавна так було і в Італії, де всі дружньо нехтували порадами людей у білих халатах.
За цю недбалість вже заплачено ціною в майже 10 тисяч життів. І смертельні жнива тривають і надалі. І тепер вже мери міст змушені не тільки закликати, а волати і особисто виганяти людей з вулиць. Куди ви тягнете собак? В них що, запалення простати? Ви маєте сидіти вдома. Ви що, не розумієте? Більш ніж 400 людей помирає. Помирає! Я вам кажу ясно та чітко. Я вас упіймаю. Завтра, а не через кілька років. Завтра! Ці дивні перукарі, які ходять по домівках, навіщо ви це робите? Ви що, не розумієте, що труна зачинена і вашу зачіску ніхто не побачить? Українські сенсації теж звертаються до тих, хто нещодавно повернувся в Україну. Так, кордони закрили 2 тижні тому, але навіть якщо ви почуваєте себе добре, це, на жаль, зовсім не означає, що можна видихнути з полегшенням. Інкубаційний період, що встановлений ВОЗ, 14 днів. Але у Китаї були такі випадки, коли інкубаційний період тривав до 28 днів. Як тільки буде доступ до тестування на коронавірус, лише тоді ми зможемо побачити реальну картину по тих, хто захворів в Україні.